Російські війська били по населених пунктах Авдіївка, Краматорськ, Костянтинівка, Соледар, Мар'їнка, Васильівка, Нью-Йорк. До міста Вугледар, яке знаходиться на лінії фронту, поліцейські привезли продукти харчування, хліб та воду. Місце знаходиться на лінії розмежування, де проводяться активні бойові дії. Поліція Донецької області разом з військово-цивільною адміністрацією та з Збройними силами України намагається стабілізувати ситуацію в місті. Неодноразово поліція доставляє туди гуманітарні конвої. Основна частина населення вищевказаного міста була евакуйована, але в місті на теперішній час залишаються люди. Під постійними обстрілами перебуває Авдіївка. Ворог обстрілює цивільне населення та інфраструктуру міста. За останні декілька днів дуже сильно загострилися обстріли по місту. Просто нищать інфраструктуру, б'ють вже. Навіть не хочеться називати там про якісь там кількість будинків зруйнованих, яких взагалі цілих, взагалі не залишилось в місті, на жаль. Маємо дуже багато загиблих, поранених місцевих, цивільних. Через обстріли російських окупантів було припинено водопостачання у місті Слов'янськ. Питаємося запустити Маяцький водовод, бригада працює, сподіваюся, все вийде. Слідуючим буде Води Донбаса водовод, там теж є складності. Хочу сказати одразу тим, хто не зовсім розуміє складності цього процесу, що ці оба водоводи знаходяться в зоні бойових дій. В поселках, які постійно обстрілюються, Маяки і Сідорова, також Донецький поселок. На Донеччині триває евакуація людей у безпечні регіони. За минулу добу рятувальники евакуювали із зони активних бойових дій 56 людей. З них троє дітей з Краматорського та Бахмутського районів. Вікторія Левчук, новини на Суспільному, Донбас.